Привіт! І знову в ефірі телеканалу ТИСА-1 програма про талановитих дітей нашого міста. Більше, ніж хобі. З вами ведучий Михайло Штика. І сьогодні я пропоную проговорити про мистецтво танцю. Як свого часу зазначив хореограф Жак де Амбуа, танець – це твій пульс, твоє серцебиття, твоє дихання. Це ритм твого життя. Це самовираження в часі і в русі, в щасті, радості, смутку і заздрості. Герої нашої передачі ще не усвідомлюють цього. Та хореографія все рівно посідає чи не перше місце серед їх захоплень. Нещодавно наша творча група завітала на репетицію до наймолодшого складу танцювального колективу «Бліц». Тож нумо знайомитись із маленькими танцюристами та їх хореографом. Студія сучасного танцю «Бліц» існує уже понад 20 років. І за цей час її колектив досяг чималих висот у мистецтві хореографії. Починаючи з 2005 року, бліцівці регулярно беруть участь у чемпіонатах із сучасної хореографії, що проводяться не лише в Україні, а й за межами Європи. На конкурсах дотримуються принципу «приїхав, станцював і переміг». Тож на рахунку студії сучасного танцю «Бліц» не одне перше місце – здобути як в Україні, так і привезене з-за кордону. Чемпіонів світу виховують тут із маличку. Дітей до студії набирають із 5-річного віку. Весело й драйвово проходять репетиції наймолодших танцюристів «Бліцу». Тут ви не почуєте невдоволених криків і образ з боку хореографа. Тут дітей не змушують. Тут вони самі вправі вирішувати, що вони хочуть і можуть зробити, а що ні. До кожної дитини є свій, особливий підхід. Ділиться хореограф Іштван Федьо. Я, наприклад, ніколи не давлю на ребенка. Тобто ребенок має сам відкритися і показати свої можливості, що він вміє. Ребенка завжди дуже важливо і, головне, правильно направити. Тобто плохих дітей немає. Есть или плохой преподаватель, или родитель, который, к сожалению, в последнее время не имеет возможности больше уделять своему ребенку время, потому что не заняты все работой. То есть очень львиная, очень большая работа ложится как раз сейчас на плечи педагогов, которые занимаются внешкольным воспитанием. Вот. Так что есть свои хитрости. Ну, во-первых, это шутки. То есть, когда у них там что-то не получается, я обязательно их назову сосиской. Вот. Потом очень работает система, например, у нас, если ребенок хорошо позанимался, то в конце урока он получает какой-то от нас приз. Это может быть какая-то наклеечка, это может быть там конфетка, это может быть просто приятных три слова. Это может быть, если, например, у меня сейчас одна ученица, Юля, она, например, завела себе такой дневничок, и в конце каждого урока она ко мне подходит и просит меня, что «Дядя Иштан, пожалуйста, запишите, как я сегодня себя вела, как я занималась, потому что я это хочу показать своим родителям». Один в полі не воїн, та це не про Іштвана Федьо, адже його поле танцювального бою уквітчене дітворою, яка, немов пелюстки до сонця, тягнеться до нових хореографічних знань і відкриттів. Та, звісно ж, такі прагнення навчитись гарно танцювати виникають не без допомоги батьків, які віддають своє чадо на уроки танців, і, власне, хореографів, перед якими і постає чимало нелегких завдань. Та за 17 років педагогічної практики Іштвана Федьо вже ніякі труднощі не лякають. Адже головне – знайти спільну мову з дітьми. А це йому неабияк вдається. Зачастую ребенка приводят родители записывать на танцы, и иногда бывают такие случаи, что ребенок, ну, например, не думал вообще ходить на танцы, особенно это связано с мальчиками. Вот. То есть педагог, хореограф в первую очередь должен привить любовь к ребенка к танцам, к хореографии. И вот когда уже этот контакт произошел, тогда, в принципе, мы уже можем от него требовать каких-то знаний и уже давать ему эти знания и уже требовать с него что-то. Займатися хореографією не тільки цікаво, а й корисно для здоров'я. За допомогою танцю дитина та й доросла людина
виплескує всю негативну енергію, яка накопичилася протягом дня. Також хореографія впливає на фізичний та інтелектуальний розвиток дитини. Регулярні заняття танцями чималу роль відіграють у формуванні правильної постави, коректують спину, сприяють випрямленню хребта. Крім того, завдяки хореографії формується і правильна граційна хода, що є дуже важливим для дівчинки. Коли дітки танцюють, їм набагато простіше знайти спільну мову. Зближує красива ритмічна музика і сама атмосфера танцювального класу. Зближують також веселощі і грамотна робота педагога. Мене навчають, і мені дуже подобається танцювати. Я люблю танцювати, тому що мені подобається, в мене є тут друзі. Мені подобається тим, що в танцях дуже різних рухів інтересних. Є наш вчитель нас не сварить ніколи, і в мене багато друзів є тут. Мені подобається займатися танцями, бо у нас є різні види танців. Ми їздимо на всякі змагання. Мені подобаються рухи в танцях, і в мене тут є багато друзів. Я хочу в майбутньому стати хореографом. В майбутньому я хочу стати артисткою, тому і танці залишаться моїм захопленням. Окрім вище перерахованих переваг хореографії, варто додати й той факт, що заняття танцями допомагають краще дисциплінувати дітей. Вчать маленьких танцюристів думати не лише про себе, а й допомагати при потребі своїй команді. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, і поїхали по кругу. У нас очень обширная концертная деятельность. То есть дети уже с детства приучаются к тому, что на концерт нельзя опаздывать. То есть они должны быть в первую очередь очень пунктуальными. Во-вторых, они выходят на сцену. Значит, их сценическая одежда, да и не только сценическая одежда, должна быть чистой и аккуратной, выглаженной. То есть они, дети, за собой следят. Особенно девочки, и потом, конечно, как бы и мальчики к ним подтягиваются в этом смысле. Вот, так что я считаю, что дисциплинирует, и у них чуть-чуть не такая дружба внутри в коллективе, как эта дружба может быть на улице с дворовыми, скажем так, ребятами, с кем они дружат во дворе. Вот, потому что они понимают, что они друг от друга зависят. И если в команде кто-то будет давать слабинку, то этот человек будет тянуть всю группу назад, то есть коллектив. И они, безусловно, друг другу помогают. То есть мне очень приятно смотреть на тот момент, когда перед началом репетиции, тренировки, кто-то, допустим, пропустил тренировку, а мы уже успели выучить какую-то связку, то они подходят друг к другу и интересуются. Там, вы что-то учили новенькое? Да. Ой, можешь мне показать, потому что у меня не было. То есть они друг другу помогают, стараются. Аби виступати на сцені, збирати повну залу глядачів, наймолодші бліцівці регулярно відвідують репетиції, старанно вивчають кожен рух, працюють над собою не лише у хореографічному плані, займаються також і акторською майстерністю. Yeah.
Ми займаємося танцями 3 рази на тиждень. Репетиції наші проходять весело, бо Іштван інколи любить пожартувати. Мені подобається Іштван тим, що він на нас ніколи не свариться. Він веселий і вміє дуже гарно пожартувати, але коли в нас щось не виходить, він вміє трошечки посварити нас. Як бачимо, заняття танцями і справді приносить чимале задоволення малечі. Адже тут дітки навчаються не тому, що так треба і їх хтось примушує. Їм це дійсно подобається. Проте, на жаль, трапляються випадки, коли батьки за допомогою дітей прагнуть втілити в реальність свої нереалізовані мрії і силою приводять малят на танці. Я тогда и сам предупреждаю родителей о том, что нет смысла его приводить, этого ребенка, потому что есть такие дети, которые действительно родители, открывается дверь, просто заводится ребенок, дверь закрывается, он бедный стоит возле двери и плачет, я и так, и сяк, заходи, да потанцуешь. То, что тебе не нравится, это не дело, если тебе будет тяжело, присядь, отдохни, то есть там тоже как бы своя методика. Если это продолжается на протяжении нескольких тренировок, то я просто говорю родителям, что, ребята, или вы приведите его потом, попозже, ребенка, пусть это будет через год, пусть будет через 2 года, потому что если вы сейчас будете заставлять ребенка ходить на занятия, ему это не нравится, вы у него вообще отобьете желание от хореографии. То есть вы вызовете огромное количество негатива. Кожна маленька людина сама може вирішити, який вид захоплень їй до вподоби. Музика, хореографія, образотворче мистецтво чи рукоділля. Адже в першу чергу дитина повинна бути в захваті від того, що вона робить, а не нахнюбившись робити те, що її змушують. Танцювальні па різних стилів вивчають наймолодші учасники колективу «Бліц». Проте найулюбленішим танцем для них поки що залишається хіп-хоп. Тож якщо ви сповнені енергії і любите пострибати, не зволікайте. Вирушайте прямісінько до Подіюну на уроки танців. А наше знайомство наразі добігає до свого завершення. З вами був Михайло Штика. До нових зустрічей в ефірі!